Мої вам вітання, щирі друзі! Ми на каналі «Сім нот свята» щоденно з вами я, Марина Полончак. Сьогодні свої неповторні 40 святкує мужній захисник України, а разом з тим дорогий брат, люблячий чоловік Грецько Олег Миколайович із селища Ланчин. Зі святом, Олеже, вітають вас рідний брат, дружина Інна, похресниця Анастасія та Соломійка. Десь там на сході ви, Олеже, бороните спокій нашої країни, своїх рідних і кожного з нас. Ваші найрідніші щиро хочуть побажати вам перш за все міцного здоров'я, великих і твердих сил на всі ваші великі й малі перемоги. Сили вам дуже зараз необхідні, терпіння вам і витримки. Нас розкидало по світу, кажуть ваші рідні, але настане час довгоочікуваної зустрічі, і ми все обов'язково наздоженемо під мирним небом нашої рідної країни. Ти просто знай, що ти завжди у наших молитвах, кажуть рідні. Ти завжди у нашому серці і в наших думках. Нехай охороняє тебе Господь та Пресвята Богородиця від лиха та ворожих куль. Будь сильним духом та ніколи не втрачай віри в себе. Дякуємо просто, що ти є в нашому житті. Дякуємо за твою щоденну важку працю. Бо, ризикуючи найдорожчим твоїм життям, ти бережеш усіх нас. Любимо, шануємо, обіймаємо і безмежно тобою пишаємося, кажуть ваші найрідніші і дарують вам з любов'ю пісню. Серце прагне справжньої весни, як журавлі, ми всі по світу, як журавлі. Повернись, бо не твоя вина, що треба було йти. Знайдеш рятунку ти від самоти. Ми як журавлі, ми всі по світу як журавлі. Нас на свій поріг ти не біжи, бо не втечеш від долі її доріг. Всі ми як журавлі, ми всі по світу як.